Активнее защищать права крымских татар призвал президент Украины арабские страны. Петр Порошенко сейчас с официальным визитом в Саудовской Аравии. Во время встречи с королем президент заявил, что Киев заинтересован в инвестициях и участии саудовского бизнеса в приватизации украинских госкомпаний. Главы государств договорились о сотрудничестве в разных сферах, в том числе оборонной отрасли, авиастроении и сельском хозяйстве. Були досягнуті домовленості, що саудівські компанії, які вже зараз мають дуже позитивний досвід роботи в Україні, прийняли рішення збільшити вдвічі обсяг інвестицій, крім того, інвестувати в портову інфраструктуру, брати участь в приватизації, яку, я сподіваюся, вдасться запустити після прийняття Верховною Радою закону про спрощення процедури приватизації.